до Одеси з'явилася оперативна інформація від Служби безпеки України. Брали гроші за безкоштовні операції на серці. СБУ викрила корупційну схему в одеській лікарні. Йдеться про центр кардіохірургії при Одеській обласній лікарні на отримання хабарів. Вартість послуг учасників корупційної схеми становила до 500 000 гривень. За даними досудового слідства, протиправну діяльність організував завідуючий відділення медустанови. Як відомо, залучав медиків до вимагання грошей з пацієнтів за надання послуг, які підпадають безоплатну медичну допомогу. Встановлення, що розмір неправомірної вигоди залежав від складності та стану хворих і становив від 86 до 400 тисяч гривень. Також зазначу, що правоохоронці затримали зловмисника у приміщенні медзакладу під час отримання 11 тисяч доларів від пацієнта, якому необхідно було провести операцію на аорті. І до Одеси на Приморському бульварі робочі знімають плитку. Це роботи в рамках запланованого оновлення покриття. За проєктом капремонт торкнеться не усього покриття Приморського бульвару. Деталі ми дізнаємось від нашого кореспондента. З нами зараз на зв'язку Євген Міглей. І, як я бачу, робота кипить. Так, Євгене? Так, кипить, це ще м'яко сказано. Тут на Приморському бульварі ще вчора стартував капітальний ремонт. У мерії кажуть, що ремонт планується провести у 3 етапи. На першому етапі планується оновити плитку на участку між пам'ятником Дюку та Воронцовським палацом. От, власне, саме зараз ви бачите, як комунальники це роблять. На другому етапі планують оновити плитку на участку між пам'ятником Дюку та пам'ятником Олександру Сергійовичу Пушкіну, сонце руської поезії. А на третьому етапі планують перекласти плитку на площі біля самого Дюку. Тобто це вже буде завершальним етапом. Планують також підняти участки Приморського бульвару, що просіли, та на рівень нової плитки піднімуть колодязі інженерних мереж. Також у мерії повідомляють, що планують деформовану, потріскавшу плитку замінити на нову плитку трьох типів – червону, сіру та темно-сіру. Та при наявності благоприятних погодних умов роботи, капітальний ремонт Приморського бульвару завершиться у серпні поточного року. Євгене? Євгена, дякую тобі. У тебе буде велика відповідальність. Пильно слідкую за тим, щоб, по-перше, якісно проводили ось ці роботи, а по-друге, щоб, не дай Боже, не вкрали жодну плиточку, тому що з цим, ми знаємо, у нас є невеличкі проблеми. Наш Євген Міглейць з Приморського бульвару, де, я нагадаю, замінюють плитку, роботи триватимуть до кінця літа.